Сідайте, будь ласка. Всі ми сьогодні покликані на це весілля, щоб порадуватись, помолитись, благословити цю молоду пару, які покликали нас сьогодні на це місце, щоб ми були разом з ними,
Тому я хотів би разом з вами за все прославити Господа. Слава Богу нашому! І так, я думаю, ми всі знаємо, але все рівно я наголошую, перед нами Шеверда Євген Геннадійович і Нестерчук Тетяна Володимирівна. Вони згодились свою життєву дорогу звести в одну перед лицем Бога нашого. Але, як завжди, в таких ситуаціях я питаю молодих, чи ви по згоді, по любові це робите. Так. Слава Богу. Чи ви пристаєте сьогодні перед Господом, зберегли правильні стосунки між собою, в першу чергу, чи в чистоті святості пристаєте перед Господом? Добре. Слава Богу. Звертаюсь до батьків. Ви готові їх, батьки, благословити сьогодні? Даєте згоду на вінчання ваших дітей. Друзі мої, я завжди нашу увагу звертаю на Слово Господнє. Я думаю, ми повинні завжди звертатись до Слова Божого, тому що це так було завжди, християни це робили, але особливо в теперішній час, у час, коли в світі проходять такі негативні всякі процеси, всякі дії, коли цей світ ми бачимо сьогодні такий, стає, як Слово Боже вказує, на часи Ноя. І Христос попереджував про це нас, казав, що в останні часи будуть, в останні дні будуть такі часи, такі процеси будуть проходити, які були в часи Ноя. Ми знаємо, що є багато негативів. Ми знаємо про те, що сьогодні різні статистичні дані є. Я не буду їх оголошувати, але то є погано, коли чуємо, що наводять певний великий процент, так звані християнські сім'ї розвалюються. Це все признаки останнього часу. Хоч ми знаємо, що з самого початку як було. І ось, коли ми читаємо другий розділ «Буття», 18-й вірш говорить так. «І сказав Господь Бог, не хорошо бути чоловіку одному, сотворим йому помощника, соответственного йому». І далі ми читаємо 21-й і нижче. «І навел Господь Бог на чоловіка крепкий сон, и когда он уснул, взял одно из ребр его и закрыл то место плотью. И создал Господь Бог из ребра взятого у человека жену и привел ее к человеку. И сказал человек, вот это кость от костей моих и плоть от плоти моей, она будет называться женой, ибо взята от мужа. Потому оставит человек отца свою и мать свою, и прилепится к жене своей, будут двое, одна плоть». Дивіться, як було з самого початку? Звертаю увагу, ми сьогодні люди грамотні, сьогодні наука досягла певних високих вершин. І я звертаю увагу, не взяв Господь, що легко було б з Адама взяти? Можна було б якусь клітину з тіла його взяти, чи то краплинку там шкіри, чи, можливо, волосину взяти, що я дам би і не почувствував би. Тому що сьогодні по ДНК людей оприділяють, але Бог взяв ребро. І ми наголошуємо, взяв те, що близько до серця, що покриває серце. Розумієте, звідки Бог взяв? Від Адама, щоб створити йому помічницю. Як Бог поступає? А
цей світ не знає цього, буває живе в похотях, зачастую, і керується своїми всякими негативними даними, якими людина має, живучи в плоті. Тому, друзі мої, я розумію, що і наш брат, я вже так скорочено говорю, Женя, прийшов час одружитися, і предложивши сестри Тані, ми чуємо, вони дали згоду. Вони виразили обоюдне таке бажання бути разом уже на протязі всього земного цього життя. Ну і, звісно, у вічності те, щоб бути разом, не в плані вже чоловіка і жінки, а в плані як діти Божі. Це в вічності, але земні дні провести ось так. Тому ми завжди, ми так розуміємо, що пройти земну дорогу, щоб шлюб був крепкий, добре, що ми прийшли, але дуже добре, прекрасно і головне, коли Господь є і Господь благословляє. І я думаю, ви хотіли б теж призвати ім'я Господа на це місце, так чи ні? Щоб Господь був і благословив, так чи ні? І тому я ще зачитую одне місце, це Євангеліє Іоанна, 15 розділ, говорить Христос. «Я єсть лоза і ветви, хто прибуває во мені, і я в ньому, тот приносить много плода, ібо без мене не можете делать нічого». Слова Христа. Багато що люди роблять у цьому світі, але християни розуміють, коли Господь з нами, коли Господь благословляє, коли Господь устрояє, то і сім'я буде крепкою, і благословенною, і життя буде устроєно, і Господь буде вести дорогою земною. Я хотів би сказати, вони не застраховані від труднощів, друзі мої, не застраховані, але вони мають надію і мають, будемо казати, перевагу в тому, перед цим світом, що в цих труднощах, всяких життєвих ситуаціях вони будуть відчувати сильну міцну руку Господню, яка буде їх тримати, яка буде їх направляти, яка буде устрояти. А їхні серця будуть радуватися і воздавати славу Богу. Тому ми зараз станемо, призовемо ім'я Господа, хай Господь прибуде на цьому місці, благословить і прославиться. Молимось. Боже вічний, Господи, Ти наш Господь, Ти наш Бог, алілуя, Ти наш Творець, Ти наш Відкупитель, Ти наш Господь, Ти наш Спаситель, Ти наша надія, Ти наше уповання, алілуя, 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 слава Ісусу Христу, слава Святому Вічному Богу, слава Достохвальному і Чудному, слава Величному, слава, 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 алілуя, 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 алілуя. Господи, призиваючи ім'я Твоє в цей час, ми молимося, будь з нами, Господи, на цьому місці. Господи, ми бажаємо благословіння для цієї пари, Господи, для нашого брата і сестри. Господи, прибудь, благослови і прослався, хай в їхніх серцях і прослав на цьому місці, тому що Ти Бог наш. Ти сказав, Господи, тільки з Тобою ми можемо мати успіх, тільки з Тобою в Тобі благословіння, тільки Ти несеш радість і втіху. Господи, благослови і прослався. Слава Тобі навіки, як Богу, Сину і Духу Святому. Амінь. Сідайте, будь ласка. І так, християнський шлюб, він побудований на любові і вірності. Не на якомусь розрахунку, що він має багато грошей, то вона йде, або вона має багато грошей, то він бере, чи ще щось у такому роді, які-то там перспективи. От. Земні маю на увазі. Любов і вірність.
Я завжди наголошую на те, що в багатьох людей цього світу шлюб їх побудований на похоті і вигоді. І в таких ситуаціях можна чекати трагедію. І недовговічність шлюбу, і некрепкість його. Але християнський шлюб, він побудований на любові, вірності. Що ж таке любов? Любов – це являється один із плодів Духа, в першу чергу. Хоч первоначально Бог наш є любов. Коли є любов, то є Бог. А коли є Бог, є устроєння. І через що апостоли особливо вказували, і в Старому Завіті є багато таких місць писань прекрасних, які характеризують любов. І в Новому Завіті є наставлення. І от взяти, наприклад, апостол Павло, коли пише до римлян, до 1 до Коринфян, 13 розділ, він там говорить слідуюче, де він говорить любов. Любов довготерпить, милосердствует, любов не завидует, любов не превозносится, не гордится, не бесчинствует, не ищет своего, не раздражается, не мыслит зла, не радуется неправде, а сорадуется истине. Все покрывает, всему верит, всего надеется, все переносит. Любов никогда не перестает. Что можно добавить до цього, друзі мої? Але я не раз наголошую на те, починається любов з чого? Любов довго терпить. А то буває, в людей поженяться, щось трошки якийсь негаразд, маю на увазі, ну таке земне щось, і в людини немає терпіння вже, не то що довготерпіння, а терпіння, щось повториться з його або з її сторони один раз, другий раз, третій раз, може там тарілку після столу не заніс, чи там, чи ложку не там положив, чи не там положила. І дуже життя складається з різних факторів, з різних ситуацій, з різних випадків і так далі. І людина вже не має терпіння. Скільки можна тобі говорити? Скільки можна від тебе чекати? А як так довго може бути? А якщо і завжди? А якщо завжди? Ви знаєте, що в цьому світі буває, люди виходять заміж або женяться навіть на інвалідах, не може ходити або рук немає. І це все життя треба ухажувати, але людина добровільно, маючи любов до іншої особи, посвящає життя, так веде. Працює, жертвує. Через що я говорю, любов – це жертва, чуєте чи ні? Любов – це жертва. Любов не будується на тому «мені, моє, я». Любов – це тобі, твоє, для тебе. В першу чергу. Коли стоїть питання похоті «я, мені» і так далі, аби мені вигідно, або мені добре, або мені було прекрасно і так далі, це біда. Це можна чекати якої хоч трагедії. Але Бог хоче, щоб наші християнські сім'ї були побудовані на любові. І апостол Павло, взяти, наприклад, перший розділ, тобто перше послання до Коринфян, 16 розділі, це він говорив до всіх християн, але я звертаю увагу сьогодні до вас, взяти 13 вірш і 14-й. Бодрствуйте, стойте в вірі, будьте мужественні, тверді. Ви чуєте чи ні? Як кажуть, попереджує, наперед говорить, а далі все у вас да буде з любов'ю. Ви чуєте, все хай буде з любов'ю. Це для них, але це і для нас, друзі мої всіх. Все хай буде з любов'ю. Взяти, наприклад, книгу «Пісні пісней», 8 розділ. З його я зачитаю деякі слова
з 6-го вірша, в 6-му написані такі слова: «Ібо крепка, як смерть, любов». А далі: «Большие води не можуть потушить любви, и реки не зальют ее. Если бы кто давал все богатство дома своего за любовь, то он был бы отвергнут с презрением». И чуете? Крепка, як смерть, любов. Хто до нас вирвався з обіймів смерті? І ми знаємо теж, якщо час продовжиться, ми теж не вирвемося. Це определення для всіх людей. Але премудрість, ми бачимо, характеризує крепка, як смерть, любов. Тобто, вона неприходяща, обійми її сильні. І з цих обіймів вона не випускає ніколи, друзі мої. Таку любов повинна мати кожна людина, кожне християнське серце. А сьогодні я звертаю увагу Жені і Таня. Отака любов повинна бути у вас. Так характеризується любов. І ніякі процеси у цьому світі, як написано, більші води, не можуть потухнути, вона горить. Вона має властивість серед всяких ситуацій. На її йде 8-метровий вал води. Я вже не кажу там навіть дощик який-то. Но вона не щезає, вона горить. Чому? Тому що вона любов, вона має властивість серед всяких ситуацій, навіть жахливих ситуацій життя, вона має властивість зберігатись, кріпитись, торжествувати і не випускати своїх обіймів ніколи. Така любов. Тому я хотів би, щоб така любов, Божа любов, щоб в ваших серцях була і щоб все у вас було з любов'ю. Тоді буде все прекрасним. Але, як ми говоримо, вінчає Господь, я даю наставлення, звертаюсь до Слова Божого і знову ж таки, взяти 11 розділ першого послання до Коринфян, 3 вірш говорить так: «Хочу також, щоб ви знали, що всякому мужу глава Христос, жені глава муж, а Христу глава Бог». Як ми вже знаємо, що чоловік і жінка, вони вже хоч їх двоє, дві особи, але вони складають собою одне тіло. Вони вже по благословенню Божому стають одне. І в них все повинно бути одне. І відносини повинні в них бути правильними. Але ми бачимо, що християнська сім'я будується на такій розумній, благословенній, божественній вертикалі по установленню. Для Жені – голова Христос, для Тані – голова Женя. І навіть Христос не стидиться, коли апостол наголошує: «Христу глава Бог». Ви чуєте? Він, будучи образом іпостасі Отця, будучи рівним Богу, не рахує приниженням, коли так говориться про нього. Більше того, написано, він смирив себе. Ви чуєте чи ні? Христос дав приклад для нас смиряться. Тому, Женя і Таня, я не кажу, щоб ви не любили своїх батьків. Ви їх повинні любити, але ви повинні пам'ятати, що у вас нова сім'я,
батьки, у них свої сім'ї. А то, знаєте, часом буває таке, кажуть, є така свого роду поговірка, кажуть, від грудей відняли, а вже й доросле, а від спідниці, від штанів не можуть відірвати. І наоборот буває. От у чоловіка порадник його батьки, а в жінки порадник її батьки. Або в теперішній час, знаєте, є спілкування по вайбері, там роблять сімейні групи. Я нічого проти не маю для розумного спілкування. Це непогано, знаєте. Але буває так, чоловік має групу батьків, ну, родини батьків своїх, а жінка має тільки групу своїх батьків. Це нерозумно. Це приниження тої чи іншої сторони. Це пренебреження. Це говорить про те, що немає єднання у сім'ї. Якщо чоловік в одній групі там, я розумію, часом може якась бізнес-група чи там служительська група, що жінці там не треба бути. Це інше питання. Але сугубо такі, будемо казати, родинні стосунки. І отакий є поділ. Це не говорить за благословенність, розумність. Це таке, це егоїзм. Це егоїзм, це себелюбство, це пренебреження, в першу чергу, в сім'ї між чоловіком і жінкою. Тому, коли все з любов'ю, то повинно бути все з любов'ю. Повинні бути благорозумними. Тому, коли ось ця така божественна ієрархія, вона установлена, вона підтримується, коли Женя покоряється Христу, а Христос ж не научить нічого неправильного. Він каже, без мене не можете робити нічого. Так само і Таня, вона покоряється Жені, а він нічого проти закону не буде чинити і робити, і требувати. Хоч я потім трошки торкнуся цього питання. Я маю на увазі, коли є така постанова, і вона підтримується в сім'ї, я впевнений, сім'я буде благословенною, сім'я буде устроєна, і життя їхнє буде радісним, і вони будуть тішатися Господом. Тому далі я хочу увагу звернути уже, Женя, до тебе. Апостоли, вони давали наставлення послідовникам Христовим. І давали наставлення і мужам, і жінкам давали наставлення. І я на деякі зверну увагу. Женя, це стосується тебе. В посланні до Ефесян, 5 розділі, є такі слова, взяти 25 вірш, читаю. «Мужя, любіте своїх жон, як і Христос возлюбив церкву і предав себе за неї». 28. «Так должны мужя любить своїх жон, як свої тіла. Любиш і свою жену, любить самого себе». Ибо никто никогда не имел ненависти к своей плоти, но питает и греет ее, как и Господь церковь. И 33. Так каждый из вас да любит свою жену, как самого себя. Ты готовый? Ось так. А? Так слава Богу. Я думаю, що яке сильніше, значиміше, вагоміше слово можна в Писанні знайти як наставлення для нас? А особливо в сьогоднішній час, от я прочитав для брата Жені, як Христос полюбив. От до чого учить. Не так, як в цьому світі, не так, як може хтось дивиться, може, які поради на інтернеті шукає там різні, чи там, може, в яких фільмах цього світу, яка-то там є любов.
зачастую там все фальшиве і підставне, а особливо тепер, інший час, я впевнений, що там багато і зворотливого. От. А Писання учить, як Христос церкву. І ось далі звертаю увагу також, це Павло написав, взяти апостол Петро написав ось такі слова для тебе, Женя. Так, сьомий вірш з першого послання Петра, третій розділ. Так же і ви, мужя, обращайтесь благоразумно з жонами, як з немощнішим сосудом. Оказуєм честь, як сонаслідницям благодатної жизни, дабы не було вам препятствия в молитвах. Бачиш, як не щось другорядне, а сонаслідниця благодатного життя, благословенного Богом. І ти повинен відноситись до неї. Бачиш, написано, що вона немічна посудина. Тобто, ми знаємо, якщо відро якесь залізне, там, то можна його так і кинути десь. Ну, можемо розуміти, що десь щось попаде, може трошки погнуться, там, може крабиться і так далі. Але хтось знає, кажуть, хрустальна ваза яка-то там, дуже осторожно. Пам'ятаю, колись один приклад, я його повністю розказувати не буду, але ж чоловік збирався на рибалку, ішов по кімнаті, але спішив там і вудочкою зацепив, десь там на краю тумбочки стояла ваза. Чуть зацепив, упала і в дребезги. Я не стану, я просто зверну увагу на те, на немічність посудини. Якби там відро було б, то тільки побразкало б, та й все. Але Господь не хоче, щоб життя було такий пустий дзвін і бразкання, а щоб були чемні, осторожні, благорозумні відносини. Дуже благорозумні, осторожні відноситься до жінки, як до немічної посудини. І ще одне місце зачитаю, це до Колосян. Апостол Павло пише, це третій розділ. «Мужя, любіть своїх жон і не будьте к ним сурові». Тобто, лагідність, добрі відносини. От, навіть як ми чули от минулого четверга в зібранні у нас одна там жіночка святкувала в Африці, каже, як люди, які не знають Бога, живуть. І каже, приходять такі, що жінки не то, що там побиті в синяках, а з порізами на тілі. Чоловік так розходиться, так свою владу виявляє, що навіть ножем жінку ріже. Розумієте, в чому суть? На цей повод у цьому світі є дуже багато різних поговорок. Ну, це нерозумно. Я своєю дружиною прожив 40 років вже в браці. От. Але я так собі думаю, знаєте, навіть на розум ніколи мені не сходило, щоб я можу свою жінку наказати, як то так, хоч як то кажуть, не то, що сильно рукою вдарити, а як навіть щось малейше. Ну, знаєте, це для християн воно протиприродне. Для християн воно недопустиме, це воно на розум не приходить навіть. Такі повинні бути відносини. Так що цьому учать апостоли. Бути переживательним, тобто відчувати її настрій, її болі, будемо казати. Вона немічний сосуд. Ми ходимо перед Богом, щоб молитви були почуті на висоті. Треба правильно вести себе і з дружиною своєю. І відносини правильні до дружини – це залог благословіння Божого, щоб всякий час ти міг з дерзновінням схиляти коліна, піднімати руки до неба і молитися до Господа. Молитися і знати про те, що немає перешкоди ніякої. Бог чує і відповідає. Оце коли є правильні відносини, коли правильне ходіння у сім'ї. Тому хай Бог благословить тебе, брат Женя. Таня, звертаюсь до тебе.
Тобі апостол Павло теж написав, бо часом буває, стоять двоє, він слухає, що їй, а вона слухає, що йому. Розумієте? І потім каже, тобі було, знаєш, тобі там пресвітер казав на весіллі. От, а він каже, ти, а ні, а тобі що не казав, а тобі казав. Я сьогодні, я не за те, що ви не слухали зовсім, але особливо, що стосується кожної з вас, ви повинні в першу чергу приймати, що стосується мене, для того, щоб виконати волю Божу, для того, щоб мати благословіння, треба знати волю Божу, бо як не будеш знати, як її виконаєш. І так, апостол Павло, знову ж таки, в цьому ж розділі, в 5-му до Ефесян, пише для жінок. 22-й вірш. Жони, повинуйтесь своїм мужям, як Господу. 24-й. Но як церков повинується Христу, так і жони своїм мужям во всьом. Ну, ми розуміємо, якщо церква не повинується Христу, то ми кажемо, ну, як кажуть, грош ціна такій церкві. Вона Христу не повинується. Але коли церква повинується Христу, коли там благодать Божа діє, коли Господь наповняє серця, коли живуть в радості, в святості, це нормально. І апостол говорить для жінок, повинуйтесь своїм мужям, як Господу. І звертаю увагу, останні слова цього розділу. Апостол Павло пише, а жена да боїться свого мужа. Чуєш? Ну, воно трошки так, знаєте, звучить так серйозно. Але я думаю, український перевод каже, жінка хай поважає свого чоловіка. От. Воно несе трошки такий зміст, трошки пом'якшувальний. Але я розумію, якщо поважає, то буде старатися боятися, не причиняти йому всяких горестей, розчарування, от, всяких нехороших думок. От. Бо часом, знаєте, ми живемо в цьому світі. Якщо кажуть, що кожну людину відвідує за день десятки тисяч різних думок, то наша поведінка теж, вона спонукує людину до думання того чи іншого. То я за те, щоб ти правильно поступала, щоб в його були тільки добрі думки, добрі почуття, добрі такі, ну, наміри. Через що? І відповідальність теж лежить на жінках. Взять, наприклад, апостол Павло до Колосян каже, знову ж таки, 3 розділ. «Жони, повинуйтесь своїм мужям, як прилічно в Господі». Тобто, як подобає в Господі. Ти повинна теж знати волю Божу. І якщо він чому, то можливо, я не хочу, щоб він оступився в чому, то колись, в якомусь питанні, але якесь неправильне рішення прийняв, або щось думав на цю, на, ну, будемо казати, в сторону неправильного рішення, то ти повинна, як написано, як подобає в Господі, сказати, чоловіче, мій муж, я тебе люблю, але то є проти волі Божої. І я тебе не можу в цьому підтримати. Розумієте, в чому суть? Так само і наоборот. Це не значить, я призиваю, зважаючи на Слово Боже, до розумної покори. Розумної покори, в страху Божому. Покоряться в істині Божій. Я нікого ніколи не вчу, щоб підтримували один одного в чому-то нехорошому. Щоби порушити волю Божу. А порушення волі Божої, воно несе за собою або тягне за собою втрату Божого благословіння. Ви повинні це знати. Порушення волі Божої тягне за собою втрати Божого благословіння.
І особливо, Таня, для тебе я хочу читати ось таке місце Писання, бо жінки, вони, знаєте, от, вони трошки не такі, як чоловіки. От. Тому читаю перше Послання Петра, третій розділ, спочатку читаю. «Так же і ви, жони, повинуйтесь своїм мужам, щоби те із них, котрі не покоряються слову, життям жон своїх без слова приобретаємо були, когда увидят ваше чистое, богобоязное житие, да будет украшением вашим не внешнее плетение волос, не золотые уборы или нарядность в одежде, но сокровенный сердце человек в нетленной красоте кроткого и молчаливого духа, что драгоценно пред Богом. Так некогда и святые жены, уповавшие на Бога, украшали себя, повинуя своим мужьям». Зрозумійте, якщо немає, Таня, якщо немає красоти серця, чуєш? Якщо внутрішній чоловік не такий, як треба, то ніякі шпакльовки, ніяке золото, нічого не замінять і не прикрасять. Знаєте, як є написано, каже, що золоте кольце в носу у деякої тварини, то жінка нерозумна. Зовні може бути така собі, може хтось їй скаже, наприклад, там, от у тебе яка красива жінка. А ти скажеш, ти так говориш, бо ти не знаєш. От. Знаєте, приходилось у житті зустрічати різні ситуації, бачити, і часом по зовнішністю дивишся, ну, пара така, ну, на 100% підходять один до одного. Він прекрасний, вона теж, все, як то кажуть, і ріст, і роки, і, ну, все, знаєте, і гроші мають, а от життя між ними немає, знаєте, от нема. Нема стосунків правильних, розумієте, в чому суть? Чому? Тому що, в першу чергу, немає правильного відношення з Богом. І ось таке відбувається. То дивіться, Таня, звертаю увагу, в першу чергу завжди звертаю увагу на внутрішню красоту. Вона не тліє, вона, я кажу, вона розквітає. Ми старіємо, як не є. Я подивлюсь на свою фотографію там 40 років назад, я зовсім не такий був, як зараз. Можливо, я думаю, всі старші люди теж хотіли б, от, ну, ще й зараз бути молодими. От. Тут є також, і от Жені, наприклад, дід з бабою ще живі, слава Богу. От, їм уже за 80. Я думаю, вони хотіли бути так само здорові, молодими. От. І по зовнішньому, як то кажуть, і по здоров'ю. Но всьому свій час. Ніде не дінешся, всьому свій час. Зовнішність наша міняється. Тим більше часом я подивлюся на жінок, знаєте, йде чоловік сивий і лисий, а такого ззаду глянеш, вона чорна така, от, знаєте, а спереду глянеш, думаєш, лучше б не дивився. Розумієте, в чому суть? Так можна і бочку краски купити, і, як то кажуть, і голову мочити. А що далі? Хоч я не раз кажу, я це питання трошки аналізував, от, і кажуть, а де написано, що не можна? Я можу сказати, а де написано, що можна? От. Але є благорозуміє. І ви знаєте, що це стосується жінок. Наука цього світу говорить, що багато через це жінки хворіють на різні ракові захворювання. Але їм це, знаєте, поки не припече, то до голови не береться. Не бере людина цього. Через що я говорю? Коли буде внутрішня красота, Таня, зрозумій, по зовнішністю будеш старіть, ніде не дінешся, час продовжиться. Але коли буде внутрішня красота, чоловік тобі буде бачити це, переживати це, буде цінити цим, буде радуватися тобою. І проживши, якщо час продовжиться і 10, і 50 років,
Та він скаже, ти для мене і зараз така, як тоді була. Чуєш чи ні? Я тебе іншої не бачу. Розумієте, в чому? Є таке, така залежність прекрасна, духовна залежність, душевна залежність, коли є правильні стосунки, коли є правильне ходіння перед Богом. Тому хай Бог благословить, щоб ти була такою благословенною. Добре, час іде, але я звертаю увагу. Звернувся я до тебе, Женя, до тебе, Таня, звернувся, трошки сказав тобі, трошки одному, іншому. Ви згідні з тим, що я сказав? Ви готові виконувати так у своєму житті, так поступати? Ви чуєте? Вони готові. Слава Богу. Можна було б ще багато що розказувати, але ж час летить. Я думаю, в знак вашої такої згоди, що ви готові, я хотів би, щоб ви ще засвідчили отак, подавши друг другу руки, от, щоб ми побачили. От, це є добрий такий жест, правильний жест вашого єднання, зовнішній жест. Так що ми бачимо то, що я говорив, звертаючись до Слова Божого, вони в згоді своїй закріпляють таким своїм рукопожаттям. Що ж, Боже благословення вам. Можете руки опустити. Тут є батьки. Я звертаюсь до вас, батьки. Володя, Алла, Валентина, Геннадій. Ви чули, що я говорив? Ви готові їх благословляти, готові їх піддержувати в всьому доброму. От. Це нова сім'я. Не вносити їм свої порядки. От у вас так у хаті, треба, щоб їх так було. Розумієте ж ні? Не так, як їх, а не так, як у вас. Тому що, може, у вас теж не все так. Вони два нові характери. Вони будуть, в них деякі привички є, вони не основні, це не стосується святості. Вони стосуються земного життя. Може, Женя любить усе солоне, а вона любить все солодке. Ну, наприклад, я говорю. От, чи ще щось інше, знаєте. От, може, він любить борщ рідкий, а вона любить густий, чи наоборот. Я думаю, з часом вирівняється, буде... От, коли рідкий з густим змішати, буде середній, вона буде любити середній, і він теж. Розумієте, в чому суть? І вона не буде казати, а в сім'ї мого батька так, а в сім'ї моєї матері так. От, і мати буде казати, вари так, як я, чи там готуй так, як я. Я так до речі говорю, але такого дуже багато є. І батьки, будьте благорозумними. Зосереджувати увагу дітей на святе життя повинні. Це нормально, це правильно. Заботитися, щоб їх все було добре, це добре. Але вмішуватись так, щоб між ними получалось якесь непорозуміння і розбрат, якщо так хто робить, він робить гріх. Розумієте, в чому суть? Будьте благорозумними. Тому що ми живемо на землі, це життя. Є різні ситуації, в цих ситуаціях ми повинні правильно орієнтуватися, тому що є наслідки і не завжди хороші. Тому хай Бог благословить. Добре, ми зараз будемо йти до того, щоб молитися. Тому, коли Господь створив першу сім'ю, я завжди читаю це місце Писання, це перший розділ, книга «Буття», перша книга. Читаю два вірші, 27 і нижче. «І сотворив Бог чоловіка по образу своєму, по образу Божию. Сотворив його мужчину і жінщину, сотворив їх. І благословив їх Бог, і сказав їм Бог, плодітесь, і розмножайтесь, і наповняйте землю,
і обладаєте єю, і владичествуєте над рибами морськими, і над птицями небесними, і над всяким животним, і присмикаючимся по землі. Так що, коли Господь створив людину, то Він, не знаєш, створив і так сказав, ідіть там ото, мучтеся там ото, ідіть там учіться там і тому подібне там собі. Написано, благословив їх Бог. Благословив Бог. Тобто, ми знаємо, що благословіння Боже, вони не несуть смутку, вони несуть радість, устройство. І їх Бог благословив і сказав, плодіться, розмножуйтесь, землю наповняйте, працюйте. Бо хоче, щоб і сім'я ваша, вона росла, вона розширялася в плані не то, що більше домів придбати, чи там більше території в Америці скупить, а вперед, а каже, плодіться, розмножуйтесь, щоб у вас дітки були, щоб ви їх вчили, щоб ви дорожили ними. От, щоб ви не поступали, як люди цього світу, знаєте, сьогодні, як бачимо, є, женяться і беруть, та, той готовий там вже свідоцтво заключить з котом, чи з собакою, чи з конем, чи там, або інші замість діток, то бере, приобретає, може, думаю, міг би мати дітей. Ну, як, звісно, є всякі сім'ї, буває, що хочуть мати дітей, а немає, це інше питання. Але є такі, що, а наші мені діти, то лишній клопот, він там собачок заведе, там, 4 чи 5, от, і тримає їх, чи ще якісь там тваринки. Ну, це, знаєте, це не для християн, це не по Писанню, це, будемо казати, скоріш симптоми перевернутого розуму. От, це неправильно. Я знаю, навіть таке, як колись мій дядько казав, в нього було 12 дітей, ще навіть, ще й 13-го виховував би якийсь там, ну, з неблагополучної сім'ї, як кажуть, в цьому світі, прибився до його сім'ї, і він як своїх наказував, так і його, як своїх годував, так і його. І ви знаєте, роки пройшли, і той 13-й віруючий став, прийняв хрещення, має зараз сім'ю теж десь, не знаю, скільки зараз дітей має, але кілька років назад то 8 було. От. Але він казав, каже, коли в його народжувались діти, то дехто сміявся, а що ти будеш робити? Да наша вони тобі стільки і так далі. Навіть казав директор школи там. А в його двоє було. А потім уже в того директора школи потім вони виросли там, розіжалися. А він остався з жінкою, старий вдома, просить його, слухай, дай на мені, пішли когось із дітей своїх. Ти такий благословенний, хай мені поможуть, бо мене моїх немає, зі мною немає. А в того 12, якщо там і 6 поїде, то 6 останеться. І я знаю, в тому, він уже помер, але в тому селі, де він жив, от, ще його дружина живе, і дітей, мабуть, із, скільки там, ну, з четверо живе, хоч пороз'їжджалися трохи в Америці і так далі. От. Я до чого веду? Ми бачимо навіть перевагу в цьому. От. Але ж не повинні страхатися, покладатись на Господа. Тому ми зараз будемо йти до того, щоб молитися. Зрозумійте, час зараз ваш, щоб молитися. Просити в церкві благословіння у Господа. Я думаю, що всі ми на цьому місці теж готові вас благословити. Я думаю, що батьки ви теж готові просити благословіння для них у Господа і благословляти дітей, як я вже говорив. Всі готові. Тому ми будемо йти до того, щоб молитися. Таня і Женя, ви схилите коліна. Буде молитись Таня, потім Женя, потім батьки Тані, мати, батько, потім батьки Жені, мати, батько. Потім ми всі помолимось, відкриємо свої щирі бажання. Ну і я підійду їх, благословлю во ім'я Господа. Помолюсь з рукопокладанням, закінчимо це. Так що, будь ласка, схиляємо коліна, а ми встаємо на ноги. Включи, Юра.
Господи Боже мій, я стою перед Твоїм святим лицем ці молитви, Господи. Я хочу подякувати Тебе за цей щасливий і радісний день в моєму житті, який Ти сотворив, Ісус. Господи Боже, за поводу, Господи, чудово, Господи, слава Тобі, Ісус. Що Ти так все чудно і строю, Боже, я дякую Тобі, Ісус, Господи. Що Ти відкрився для мене, Господи Боже. Твою таку велику любов, Господи, за поміч, Господи. Я дякую Тобі, Ісус, Боже мій. Господи Боже, слава Тобі, Господи, благословити нас надалі, Ісус. Боже, я дякую Тобі за батьків, які мене виховали, Господи, і навчили любити, Господи, Тебе, Господи, з дитинства. Господи Боже, Ісус. За їхні доспані ночі, любов і поміч, Господи. Ти воздаємося за це, Ісус мій, Господи. Я дякую Тебе, Боже, за чоловіка Женька, яку Ти мені даєш, Господи. Боже, те, щоб в нас завжди була любов, яку Ти дав для нас, Ісус, Боже. Слава Тобі, Боже мій. Дай, щоб в нас завжди мир, Господи. Боже, і согласія, добре, Боже. Дай мені будь мудрою, послушною жінкою для нього во всьому, Ісус, Боже мій. Дай нам читати слово Твоє, Господи, разом, Господи Боже, і остатися вільним для Тебе до кінця нашого життя, Ісус, Боже. Господи Боже, дай так, дай нам діток по силі, Господи Боже, дай нам мудрість їх правильно воспитати, Ісус, Боже мій. Слава Тобі, Ісус. Господи, я дякую Тебе, Боже, за нові батьків, які Ти мені даєш, Ісус. Дай мені любити їх, поважати їх, як своїх. Алілуя, Боже, Ісус. Господи, Боже, Ісус, не оставте нас, Господи. Благословити Тебе так, що остеки прийшли разом, розсіли нашу радість з нами, Боже. Ти благослови всіх, Боже, благослови цей час надалі, Господи. Хай Тебе благословення буде над нами, Господи Боже. Ще три частини, Господи, благослови, не оставте нас, Господи. Слава Тобі, алілуя, Дух Святий Боже, будь з нами, Тобі буде час і подяка, як вічному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу, повіки. Амін. Амінь. Владика Бога, я дякую Тобі, Боже, в цього місця Ти допоміг. До цього місця Ти, Господь, благословив і устроїв. Слава Тобі! Слава. Природа, Господь, сьогодні свідчить, що Ти чуєш молитви, Боже. Я дякую, Господь, що до цього часу Ти дав мені знайти Тебе, що мене, Господь, батьки є, що мене вони, Господь, воспитували правди, Господь, справедливості і приводили завжди до Тебе, Боже. Цей день я, Господь, радуюсь, я переповнений, Господь, радості. І я, Господь, славлю Тебе, прийми хвалу з уст моїх. Боже, нині до цього моменту, Господь, Ти бачив. І я, Господь, сьогодні говорю, Господь, з запевненням і 100% впевнений, Господь, що цей день сотворив Ти. І Ти даруєш, Господь, мені дружину своєї руки, я, Господь, впевнений. Я переконався в цьому, і нині, Боже, до цього моменту Ти благословляв і вів. І я, Господь, прошу Твого благословення надальше, Господь. Хочу, Господь, щоб Ти поміг, Господь, коли я буду, Господи, чоловіком, бути мудрим, Господь, чоловіком, бути, Господь, священником в домі, бути, Господь, і жити, як Господь навчає Біблія. Поможи, Господь, мені. Я дякую, що Ти, Господь, даруєш мені, Господь, танечку сьогодні. Я дякую, що, Господь, Ти це все устрояєш. Я прошу милості Твоєї надальше, Боже, коли буде в нас сімейне життя. Дякую, Господь, за нових батьків, які Ти мені даєш, Боже. Поможи мені прислухатися до всіх, любити всіх, Господь, одинаково. І, Господь, щоб ім'я Твоє прославлялося в наших родинах, в нашій сім'ї, Боже. Прошу Тебе, Господи, коли Ти даси діток, Господь, я бажав би мати їх, Господь,
Посилі, Господь, скільки ти даси, поможи їх навчити, Господь, писанню в Біблії. І дай нам, Господь, сили і мудрості в цьому світі, в цьому часі, Господь, в 21 столітті, на привести їх до тебе і, Господь, навчити правди. О, Боже, я, Господь, дякую і прошу тебе ще благословення на другу частину, Господь, цього дня. Ти благослови там, в залі. Дякуємо за гостей, Господь, які прийшли сьогодні. Слава тобі, Боже, за все. Прошу, Господь, у тебе милості, Господь, і любові, і злагоди, Господь, нашій родині, щоб ми, Господь, тебе, Господь, служили, тебе любили, Боже, і щоб наша сім'я була подібна, Господь, до хорошого образця, до здравого учення. Благослови надалі цей день. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Вічний Христос, перед Твоїм святим лицем, Господь, я схиляю голову свою, я дякую Тобі, Ісус, за цей день, який сотворив Ти, Господь. Слава Тобі, Дух Святий. Слава Тобі, мій вічний Христос, за діточок, яких Ти дав, за чоловіка. Слава Тобі, Ісус. Слава Тобі за Таньку, яку Ти нам подарив, Ісусе, в свій час, Боже. Ти дав нам виховати її в істині Твоїй, Боже. Ми бачили, вона мала страх перед Тобою. Слава Тобі, Дух Святий, я дякую Тобі, Ісус, що Ти хоронив її юність, Господи Боже, що Ти зберіг її до цього часу, Боже, вона стоїть вірна перед Тобою, Ісус. Я дякую Тобі, Господи, за Женю, яку Ти посилаєш для її, Боже. Слава Тобі, Ісус. Слава Тобі, Дух Святий, Ти так чудово все устроїв, Боже. Якби чоловік хотів, то так не зробив, а Ти, мій Бог, Ти моя надія, Господь, була, Ти моя опора, Ісус. І я вірила і знала, що Ти пошляш із руки Твоєї Святої, бо Ти обіцяв, Ісус, слава Тобі, Господь. Благослови їхнє життя, Господь, я вручаю в Твої святі руки, Боже. Дай, щоб вони завжди любили Тебе, любили один одного, Господі, щоб у їхньому домі завжди, Господь, Ти був на першому місці, Слово Твоє, Ісусе. Дух Святий нехай наповняє завжди їхній дім, Господь Боже, дай, щоб вони були гостєприємні, Боже. Щоб вони, Господь, любили, Боже, Тебе над усе серце, Господі своє, Боже, благослови, Ісусе, отука землі, а також от Росси Небесної, Ісусе, я, Господі Боже, дуже дякую Тобі, Ісусе, за Твою заботливу руку над нами, Господі, над нашим домом, Боже. Слава Тобі, Ісусе, благослови також таточку, Господі, надалі, Боже мій, Ісусе, будьте з нами, благослови, Господі, моїх святів. Я дуже дякую Тобі, Господь, за таких святів, які Ти послав, Ісусе. Слава Тобі, Господь, благослови їх. Люблящий добрий мій Спаситель, благослови, не остави, не покинь нікого, а також і за гостей, які Ти дав нам, Господі, що прийшли розділити нашу радість, Господі, з нами, благослови всіх. Благослови друге те служіння пір, Господь, благослови, устрой все, Боже, бо ми на Тебе мали надію, Ісусе, і Ти все устрояєш. Слава Тобі за все, подяка Тобі, вічний, добрий Бог, Отець, Син, Дух Святий, навіки, амінь. Дорогий Господь, во ім'я Сина Твого, нашого Спасителя Ісуса Христа, я, Господи, також, Господь, дякую Тобі, дорогий Ісус, що Ти, Господь, дав цей день, що Ти послав, Господь, Ісус, як показувало, Господь, дощ і дощ, але, Господи, молитва, Господи, вона багато робить. Ти, Господь, послав те, що ми маємо, Дух Святий. Це, Господи, не наші заслуги. Це Твоя забота, Дух Святий. Це Ти устроїв цей день. Слава Тобі, подяка Тобі, благодарність Тобі, Дух Святий, Господи. І благослови, Господь, так же хочеться, Господь, їх совмісне життя, Таньку, Женю, Господи. Ти їх благослови, Господь. Сьогодні вони, як вислухали наставлення служителя, Господь, дай їм, Господь, хоч вони, може,
І не до кінця, Господь, це зрозуміли вони в житті, Господь, щоб вони і далі розуміли, вникали в Слово Твоє, читали разом Слово Твоє, Господи, поступали, жили по Слову Твоєму. І я, Господь, твердо знаю, що Ти її, Господь, не оставиш, тому що Ти це устроїв, Господи. Ти це дав, Господь, Ти сотворив цю сім'ю, я упевнений твердо, Дух Святий, Боже, це від Твоєї руки, Господи. То Ти благослови їх надалі, от роси небесної, от тука землі, Господь. Бережи їх, Господи, в цьому світі, от всякого гора, от нещастя, от всяких, Господи, от аварій, от всяких хвороб, Господь, які от незлічимі. Дух Святий, як Ти создаєш, я твердо знаю, Господь, і Ти, Господь, їх благословиш, і Ти, Господь, не оставиш їх і не надальше. Благослови також, Господи, Ісус, їх і дітками, як вони, Господь, і просили двох, як я зауважив, Господь, щоб посилити їм дав, Господь, щоб вони мали страх Божий, щоб вони, Господь, мій дорогий, воспитували їх в істині, в правді, Господь, Боже, і держалися слова Твого святого, Господь, Господи, ходили, служили далі, Господь, трудилися для Тебе, Господь, як, Господь, Ти знаєш, як Женя свою, він читає, він знає Слово Твоє, Господь, і разом, Господь, щоб вони, Господь, були вірні Тобі, Дух Святий, і я твердо знаю, Ти їх не оставиш, Дух Вічний, Господи, благослови надалі, Господь, хай милість Твоя буде і забота Твоя, Господи, буде над ними, а також, Господи, я також, Господі, дякую Тобі, Господь, приєднуюсь до дружини і за гостей, Господь, благослови їх теж, Господи, Ісус, дорогий. Подяка, Господь, Тобі, що Ти, Боже вічний, Боже пране серця розположив, а також і другу частину теж, Господь, благослови, і сватів, Господь, і Валю, Господь, і Гену, Господи, слава Тобі за їх, що Ти дав, Господь, що ми розуміємося, що ми маємо, Господь, одне поняття, мислі одне, серце одне, Господь, благослови, Дух Святий, укріпи, Ти сам, Господь, а Тобі хай буде слава, як Богу Отцу і Сину, Святому Духу, амінь. Дорогий Ісус, Батько Небесний, Господи, я схиляюся перед лицем Твоїм, Святим Боже. Я Тебе щиро дякую, Господи, за всі Твої милості, які Ти являєш, Господи, над домом моїм. За Твою безмежну любов, Боже, слава Тобі, Господи, що Ти чуєш молитви мої і завжди виходиш на зустріч. Боже, і в сьогоднішній денечок, я Тебе, Господі, прошу благословіння для нашого сина Женіка, Господи. Слава Тобі, Божечко, що він з дитячих років служить Тобі, що він зберіг юність свою, Боже. Я дякую Тебе, Боже, милосердний, що Твоя рука милості, Господі, досель простерта над їм, Божечко. Він був великим благословінням, добрим прикладом, Господи, для нашого дому. Но ми благословляємо його в ту дорогу, яку Ти йому приділив, яку вони рішили, Господі, йти разом, Боже, благословити, Боже. Слава Тобі, що Ти послав йому Танечку, супутника і друге життя, Боже, милосердний, а нам подарив ще одну дочечку, Господи, яку ми полюбили вже за її відкрите серце до нас, Боже. Я сьогоднішнього дня, Господи, їх вручаю в руки Твої, святі Боже. Благослови Ти, Господи, Божечку, їх сповісне життя, щоб вони любили Тебе, Боже, щоб вони угождали Тобі, Боже, щоб вони правильно виконували волю Твою, святу Боже. Даруй їм мудрості і страх Господній, щоб вони ніколи, Боже, не відхилились від істини. Алілуя, Боже, святий. Благослови їх, Боже, щоб вони любили один одного, поважали, взаєморозуміли, Господи, щоб їхня любов умножалась з кожним днем до приходу Твого. Благослови їх від тука землі, від роси небесної, щоб хліб насущний був завжди їх на столі. Посилай їм, Божечко, і жажду в Слові Твоїм святім. Благослови їх і діточками, щоб була радість в їхньому домі, Боже. Схорони їх, Господи, від всякого горя, від всякого нещастя, від хвороб. Схорони їх, Господи, від аварій, від схорони їх, Божечко, від смерті, від розлуки, Боже, щоб вони в старості могли дожити,
Господі, як буде ще Твоє життя на цій землі. Пішли, Боже, більше і більше, чим я можу просити. Благослови, Боже, і ту другу частину. Благослови, Божечку, всіх гостей, які прийшли на це місце, щоб вони йшли з цього місця з радістю. Пішли, Боже, і більше, Господі, чим я можу просити. Я все предаю, Боже, в Твої святі і чудні руки. А Тобі, Боже, за все нехай буде слава. Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь. Слава Тебе, Отец Небесный. Слава Тебе за все, что Ты делаешь для нас. Слава за этот прекрасный день, который Ты послал сегодня. Слава Тебе за моего сына Женечку, которого Ты послал нам. И слава Тебе за эту молодую пару, которая сейчас стоит перед Тобою. Господи, благослови их. Благослови их в жизни, чтобы, во-первых, они были всегда с Тобою, никогда ни на минуту не оставляй, ни на секунду их не оставляй, чтобы они любили друг друга и любили друг друга на всю свою жизнь. Господи, также благослови их детками, чтобы детки были здоровые и росли и славили Тебя, Господи, чтобы в этой семье была мудрость и чтобы богобоязнь была, присутствовала всегда при них, Господи, а также устроить другую частину нашей свадьбы, брачный пир, и Тебе за все слава, Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Аминь. Молимось все. Боже наш. Боже праведний, я піднімаю руки свої до Тебе. Прошу Тебе, Господі, хай Твоє благословіння почиває на цій молодій парі, на цій новій сім'ї, на нашому брату і сестрі. Господі, від сьогодні вони одне, одна плоть. Слава Тобі! Свої долі вони перед лицем Твоїм рішили з'єднати в одну. І, Господи, бути новою сім'єю, бути мужем і жоною. Господі, слава Тобі! Алілуя! Алілуя! Ти чуєш слова благословіння батьків, рідних церкви, Господі. Хай вони почивають на них у їхньому житті. Боже! Прослався, Господи, у їхніх серцях. Хай радість Твоя, Господи, в Дусі Святому наповняє їхні серця у їхньому житті. Хай завжди переживають Твоє наповнення, Твоє устроєння, Господі. Хай бачать Твоє благословіння і радуються, хай. Хай, Господі, Боже сил тим, що знають Тебе, радуються тим, що вони є діти Твої, що вони є благословені Тобою. Благословити їх, пішли все необхідне їм. Пішли, Господи, хліб до хліба, майно необхідне, Господи. Дай їм діток, Господи, Боже сил, добрих, послушних, благословенних. Боже, дай їм сили, мудрості служити Тобі, щоб земна ця суєта не увлекла їх, Господи, але щоб вони щирим серцем служили Тобі, тому що Ти скоро прийдеш. Алілуя! Ми бачимо ті процеси, які проходять у цьому світі, говорять про те, що Ти при дверях, Господі, тому
поможи їм бути вірними тобі, Господи, бути благословенною, прикладною сім'єю, що всі бачили їх і чули про них, що, Господи, в їхніх серцях, в їхньому домі живеш ти, Господи, і славиться ім'я Твоє, і вони являються також благословінням для багатьох. Просим Тебе, не устав, Господи, устрояй, веди, тримай кожного за руку і веди, Господи Боже сил, веди дорогою життя, доведи, Господи, і доведи до вічної пристані. Вірим Тобі, молим Тебе, Господи, і славим Тебе. Слава Тобі навіки, як Богу, Сину і Духу Святому. Амінь. Ми також хочемо ще, щоб вони підписали такий державний акт. Так. Ну, з кого ми почнемо? Таня, з тебе чи з нього? Хто хоче, щоб? І кому даєш? Ну, значить... отут, ні-ні, підожди, отут нижче, де. Да. От це воно. Добре? Женя, тепер теж, давай згоду. На бумазі. Ось тут так пиши, чуть вище на його так. Ні-ні-ні, отут, де палець мій. Так, ну я думаю, добре. Давайте одразу, щоб потім не верталися ще раз. Та... Таня, візьми ще раз тут свою, візьми свою підпис, постав ось тут. Добре? Нижче, нижче. Отут, да. Так. Так, Женя, ти теж ще візьми сюди. Так, ну і кого свідків ви хочете тут? Так, зараз хвилинку. Давай, отут, бач, де мій палець на протягом пальця. Так, от так, от так, хвилинку, ще не спіши. Не спіши. Так. Отут візьми, отут розпишися. Так, добре є. Тепер, хто в тебе славний свідок? Давай, ну, ось, минутку, хвилинку, хвилинку, так, отут, да, отут пиши, так, так, підожди, не спіши, так, ось, візьми, отут, напротив пальця моєго, так, добре є, тут ще є. Розписуюсь. Так. Тепер можете це прийняти поки. В свій час Христос сказав слідуюче, і я прочитаю Матфія, Євангеліє Матфія, 19 розділ, читаю з 4 вірша і нижче. Он сказав, тобто Христос, їм в ответ, «Не читали ли ви, що сотворивши вначале мужчину і женщину, сотворили їх, і сказав, посіму оставить чоловік отця і мать, і прилепиться к жене своїй, будуть два одною плотю». Так, що вони вже не двоє, но одна плоть. І так, що Бог сочетав, того чоловік да не розлучає. Візьміть, дайте друг другу руки.
праві, праві. Хочете, так як же, думаю, що праві краще буде, я не привик так. Я проголошую, народилась нова сім'я. Відтепер Таня має нове прізвище. Шаверда, так? Шаверда Таня Тетяна Володимирівна. Так що батьки, щоб не обіжались, як вона буде десь писати, чи що, що вона Шаверда. І Шаверда Євген Геннадійович. Мама і папа. До того дійдемо. Так що, що Бог звінчав, чуєте? Не ми, не ми, не я. Чуєте чи ні? Бог звінчав. Хай вас ніхто не розлучить. Будьте благословені. Добре? Поки опустіть руки. Таня, от там зліво, то в одинаковому платі твоїм матері. Хто то такі? Папа і мама. Так? Так. Женя, а ти як скажеш? Оце справа. Мама Ава, тато Вова. Да? Добре. А ви згідні з цим чи ні всі так? Що вони завжди так вас називали? Так? І чуєте, не забувайте, що ви говорили. От. Це є нормально, це правильно. І що я хочу сказати? Дуже правильно, коли ви будете відноситися, будеш, Женя, відноситися до своїх батьків і до батьків Тані одинаково, і Таня, ти будеш відноситися до своїх батьків і до батьків, щоб не було то мої батьки, а то твої батьки. Знаєте, бо часом буває таке, то мої, то твої. Будьте благоразумні. Ви одне, і батьки повинні для вас бути так само одинакові. Добре? Хай Бог благословить вас. Можете привітати друг друга вже так, як хочете, і то ваше діло. От. Так що я проголосив, чуєте чи ні? От. Сьогодні перед вами народилась нова сім'я. Ви, я потім ще місце прочитаю одне писання, чуєте чи ні? От. І це написано, знаєте, як написано? Останній вірш першого розділу «Буття». «І увидел Бог все, что Он сотворил, и вот все, и вот хорошо, весьма хорошо». Да. От. В українському порові каже «вельми добре». Бог створив нову сім'ю. Вітаю вас. Будь благословенний. Вітаю, будь благословенна. Хай буде благословенна ваша сім'я. Так що можете тепер робити... Всі привітати, хто хоче. Ну, всі вітайте. Об'яви робіте. Тепер час уже закінчення першого періоду і початок другого. Боже благословення. Ну, дорогі друзі, ви як прийшли до нас, то в нас буде друга частина. Ми вас запрошуємо. Хто хоче зараз пофотографіруватися там, поблагословить, а зразу після цього зразу в той зал переходьте. Дякую вам.
Thank you.